Ярослава П'яла – власниця офісів на Сагайдачного, 1 у Тернополі, де вночі виникла масштабна пожежа. Жодних документів, дорогої оргтехніки та інших речей вона врятувати не встигла. У виникненій пожежі жінка звинувачує піцерію, яка знаходиться у цьому будинку. Версія одна – це пам'ятка архітектури місцевого значення. Я вважаю, що ніколи не можна було дозволити відкритий вогонь на першому поверсі. При 34, як ви знаєте, і 36 зараз в нас температура. І зараз шукати інші версії, коли є кругом свідки, ви любого зараз питаєте, звідкиля вогонь, і вони бачили, звідкиля і де вгасили. В Тернопільській міськраді кажуть, жодних скарг від мешканців на дану піцерію до них не надходило. В піцерії ж звинувачення заперечують. Кажуть, у них нічого не згоріло, а лише затопило. Тут показують піч, яку очевидці і називають причиною пожежі. Власники закладу наполягають, піч справна і встановили її згідно з усіма правилами пожежної безпеки. Вона виготовлена на самій Італії, з Неаполя привезена. Тобто має всі документи, сертифікати в Україні, стоїть в багатьох закладах в Україні, найближчих наших сусідів Франківську. Є один єдиний великий плюс, порівняно з усіма пічками на дровах, які є в багатьох інших закладів в нашому Тернополі, вона не має прямого виходу. Тобто оце є купольна піч. В неї немає прямого виходу диму, так як є в всіх інших пічках. Пані Тетяна живе поруч з приміщенням, яке горіло. Під час пожежі вона із сином, взявши документи, одразу ж вибігла на вулицю. Квартиру жінки залило водою. Ну все повністю, все, от підлога, стеля, ну все, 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 повністю меблі, все, все, все пішло. Повідомлення про пожежу на вулиці Сагайдачного у Тернополі надійшло о 22:45, а вже через 5 хвилин пожежники були на місці, кажуть в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники евакуювали близько 50 людей, з них 12 діти. Усім запропонували поселитися в готелях міста. У пожежі ніхто з місцевих мешканців чи рятувальників не постраждав. На місці постійно перебували медики швидкої, до них звернулося кілька людей з проханням поміряти тиск. Людям, квартири яких затопило, міська влада обіцяє допомогти. Зараз є доручення міського голови щодо обстеження житлових умов мешканців прилегаючих квартир. Тут є 7 чи 8 квартир, які прилягають безпосередньо до тих стін. Можливо, прямого попадання води не було, але могло бути затікання. Відповідно, зараз комісія буде обстежувати. Якщо буде потреба допомоги, ми знову-таки будемо з кожним мешканцем приймати рішення, яким чином допомогти йому по покращенню умов проживання. Пожежі присвоїли третю найвищу категорію складності, а на її ліквідацію направили додаткові сили та засоби Тернопільського гарнізону. Всього на боротьбу з вогняною стихією залучили 12 одиниць пожежної та спеціальної техніки та 80 людей особового складу. Попередні причини пожежі оприлюднять після результатів комісії з питань надзвичайних ситуацій впродовж 10 днів. Будуть з'ясовані версії як по причині, як по винній особі, так будуть з'ясовані версії по збитках. Для початку ми встановимо власників, через власників ми встановимо, скільки є в них орендарів, і відповідно з кожним буде проведена через органи внутрішніх справ робота, там пояснення, відібрані довідки, ну, підтверджуючі документи. Після пожежі на Сагайдачному міський голова дав доручення перевірити усі заклади харчування Тернополя, які знаходяться в житлових приміщеннях, а також можливість заїзду на територію дворів пожежних авто.